Отож, зараз у нас відбудеться дуже. Ми сподіваємося, що дуже цікава подія. Це буде подіум на розмова та літературне читання з Тарасом Прохаськом. І нам в цьому контексті дуже важлива ваша підтримка, якраз через те, що ми будемо її модерувати. А ми цьогорічні прописантки, молоді авторки, і для нас це дуже хвилююче з двох причин. По-перше, мені здається, кожна з нас вперше модерує подіумну розмову з Тарасом Прохаськом. По-друге, ми тут дебютантки, так? І по-третє, це перша подія, яка... Та, і ми вперше втрьох модеруємо. І це перша подія, на якій прописанти взагалі щось модерують. Тому ми просимо вашої підтримки, якщо можете, нам поплескайте, будь ласка. Клас, дуже дякую. Отож, нас модерує троє. Анна, Світлана і я. Мене звати Вікторія. Це єдині люди, яких насправді треба було б тут представляти, поза як іншого нашого гостя всі знають, але все ж. Світлано, прошу. Дуже рада всіх вітати. Я вже продовжу сидячи. Тарас Прохасько, народжений у Івано-Франківську, представник станіславівського феномену, письменник, журналіст, ботанік, міфотворець. Дуже багато, я бачу, що до нього, до вас можна підставити різних речей, які ви робите, продовжуєте робити. Тарас – автор таких збірків есеїв «Інші дні Анни», «Лексикон таємних знань», «Бо таке», «Так, але», «Романи непрості», а також збірки есеїв «Борчак», яка вийшла минулоріч, і про яку до якої ми сьогодні звернемося, які приділимо увагу. Дякую. Так, власне, ось це ця збірочка, так, есеїв. І, власне, так, як назва «Бурчак», то, напевно, ми сьогодні мали би пити щось міцніше, можливо, ніж воду, сидіти десь біля груби якоїсь. Але так, як у нас фестиваль «Прописи» для молодих авторів і авторок, то ми п'ємо воду. І взагалі сила літератури полягає в тому, щоб бути в будь-якому місці і могти собі уявити будь-що інше. Так що ми п'ємо бурчак, тепер осінь, тепло і війни нема. Власне, в анотації до бурчака тут таке зазначено у вас, що перед тим, як щось перетвориться на історію, у пам'яті відбувається процес згадування, ферментації, вигадування. Тарасе, а як цей досвід, який ви проживаєте тут і тепер, ви перетворюєте в історію? Чи потрібно вам теж якась певна дистанція, час для цього, чи не потрібно? Ну, то, власне, є різні рівні цього занурення у минуле. І є от таке ферментативне, швидке, яке ще не вироблене, не вистояне, так як той же ж бурчак. То ще не вино, то ще не правдивий напій, то тільки ці елементи цього пригадування. Ну, а можуть бути, крім того, є речі, які пов'язані з таким глибинним зануренням у якісь спомини, пригадування. Але дуже важливе то, що і одне, і друге, розумієш, що це то, на чому стоїш. І то, що було в минулому, воно не є, воно нікуди не зникає, тому що це так, як ріст якоїсь рослини чи якогось дерева, що це от ми, які є тепер на горі цього дерева, на торці росту, але ми є на вершині якогось великого стовбура, чи там, якщо йдеться про смереку, наприклад, або ще щось таке. І
та точка росту, яка себе усвідомлює, власне, актуальним деревом, тим, яке є найважливіше, вона живиться і тримається, і вона є продовженням того, що було. І тому мені було важливо навіть от в цей час, коли вже була війна повноцінна, мені було важливо спробувати подумати про те, що було давніше, перед нею, тому що ми є, тому що ми є у стані війни, і ця війна є також не тільки з нашим теперішнім, а і з нашим минулим. І ми, воюючи у різний спосіб на цій війні, ми в тому числі відстоюємо то, що з нами було. І це важливо, мені видавалося, що це важливо просто пам'ятати, яким ми прийшли до цього стану, до цього моменту, і що нас тримає, що ми хочемо насправді, заради чого ця вся боротьба. Заради того, щоб ми були такими деревом, яке не обрубане, яке не знесено в нього верхівку, і цей стовбур весь є, щоб ми жили цими річними кільцями без перешкод. Ну, власне, так як в минулому завжди виникали такі питання, казати чи перестати, і зараз теж у нас виникають постійно ці питання, і ми до них повертаємось. І, власне, нам дуже відгукнувся есей один пана Тараса, який так і називається «Казати чи перестати», і ми би хотіли, щоб ви його нам зачитали. Що ви хочете, то для мене святе. І тому я це прочитаю. Тепер, коли мене питають, що є найважливішим у вихованні дітей різних поколінь, я без жодного сумніву кажу, що найголовніше – багато говорити. Фактично закинути дитину у стихію мови і мовлення, аби вона з нею зрослася, аби та дитина знала, що нічого ліпшого від просторів, глибин, височин і тісні вимови вона не успадкує, що оце то і є її батьківські морги, бочівки дукатів, стайні расових коней, мури дідівських веж, схорони з антикваріатом, реліквіями, пивниці з винами і голі стіни, завішані старими майстрами. Так було в моєму дитинстві, так я говорив зі своїми дітьми. Однак багато говорити, оповідати, вигадувати, вибудовувати речення, оживляти образи, вміти описати деталі зі спостережень, плавати і пірнати у мові, гратися мовою, дотуляти слова і водночас слухати варіанти музики, інтонації зовсім не означає могти сказати те, що сказати слід. Від раннього дитинства я знав, чим відрізняються прості люди від благородних. Була ціла традиція. Простаки мали право говорити все, що відчувають у певний момент, і тими словами, які підпадали під руку. Натомість люди благородні чи інтелігентні означувалися передовсім тим, що вміли стримувати словами свої емоції. Максимально підпорядковували промовлене розумовому контролю. Уся класична європейська література, яка була головним орієнтиром у моєму дитинстві, слугувала своєрідним підручником виваженого і блискучого афористичного висловлювання у моменти, коли емоції попросту розривали, але не могли зірвати обручі культури. Мене дитину таке захоплювало, бо жити доводилося у світі, переповненому небезпеками, які тільки завдяки культурі мовлення могли стати повноцінними пригодами. Однією з найбільших загроз був ризик почати говорити так, як говорять навколо.
зберегти себе в такому разі означало не тільки не виказати ніякої інформації, яку будь-хто міг використати супроти тебе, але й не опускатися у мові до рівня вульгарності простаків. Це стосувалося і лексики, і стилістики, і тем, і герменевтики із семіотикою, і особливої самоіронії. Від того, як я не маю права дозволити собі говорити, до того, що я не смію промовляти. На першому місці також була безпека і гідність близьких, яка була неможливою без гідності України і творця. Таким чином концентричні кола табу множилися з розширенням переліку новостворених близькостей. І це триває досі. Головне – не говорити зайвого про тих, хто тобі по-різному близький. Ні про рідних, ні про улюблених жінок, ні про сердечних друзів. Я виріс у культурі, яка всіляко спонукала недомовлювати. Мовчання, золото, макіавелізм, і ще менше про тебе знають, то більше твоя перевага та інші мудрості Сунь-Дзи. При столі мають мовчати риба, крісла і діти. Не кажи гоп, заки не перескочиш. Нікого не здати, нікого не підставити. Ентузіазм ганебний і плачевний. Мовчи, язичку, будеш кашку їсти. І кажіть тільки так або ні, а все інше від лукавого. Кому неможливо порадити, тому неможливо помогти. Найбільший гріх – донос, і кожен п'ятий – стукач. Не говори баналів, не жалійся, не проси. Терпи, козаче, отаманом будеш. Слово ранить, не зрань словом. Гріх марнослів'я. Тримайся далі від радянської мови брехливих кліше. Не роби своєї проблеми загальними, не будь ординарним, будь дискретним, не мороч голову, не говори пустого, не перекладай із хворої голови на здорову, не суди, мовчи, коли старші говорять, не пхайся, поки не запитають, пароль і відгук. Грубо кажучи, я виріс у культурі допиту, практики поводження на допиті. Мусиш відповісти хоч щось, коли дійде до тебе. Усе, що ти скажеш, може обернутися проти тебе. Уникни брехні, в якій заплутаєшся, і правди, яка потягне за собою близьких. І ніколи ні у чому не переконуй ідіотів, бо ідіот своє знає наперед. І от вилазить найбільша таємниця, те, про що ніколи нікому не скажеш. Затаєний гріх гордині, про який годі пояснити на сповіді. Просто бачиш, наскільки ти самотній у своєму розумінні світу. Просто розумієш, наскільки ясніше і глибше бачиш щось. Просто через делікатність, яка є формою остраху, не хочеш нікого пригнічувати, бо знаєш, що це легко і просто. Але нащо, коли вони і так пригнічені собою? Тож ціле життя шукаєш рівних собі. У різних вимірах. Тих, з ким можна нормально, відверто поговорити. Тих, з ким утворюється близькість, про яку ніколи не скажеш нікому іншому. Дякуємо вам. Я думаю, що всі погодяться з тим, що просто читати самостійно твір, бодай і вголос, це одне, а чути його від автора – це абсолютно інший досвід, який якось так м'яко огортає. І це дуже приємно, бо ви специфічно розставляєте акценти, наголоси, і це дуже-дуже унікальний досвід. Ще раз вам дякуємо. Цей текст починається з того, що ви кажете, що з дітьми треба говорити. Загалом. І для вашого покоління, направду, це досить прогресивна теза загалом. Тому що нам здається, от нашому поколінню, що ми винайшли оце, знаєте, говоріння, про все говорити, сходити до психотерапевта, це все. А ви про це описуєте, і описуєте це саме в контексті виховання дітей. І це дуже і дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, а чого не варто говорити майбутнім поколінням, і про що з ними варто мовчати? Ну, мені здається, що я тут розказав якісь такі речі, і то якийсь певний парадокс, бо з одного боку я тепер аж зауважив, наскільки це суперечливе історійка, бо тут говорити, говорити, а тут мовчи язичку, будеш кашку їсти, нікого не здати, і всякі такі інші речі. Ну,
Я думаю, що говорити, коли говорити з дітьми правильно, то можна говорити про все, хоча насправді так і не зміг поговорити зі своїми старшими дітьми про секс. Але це зробила Софія Андрухович. Так що їм повезло в певному сенсі, бо вона це розказала їм ще підліткам. Але можна говорити про все, і коли є оця практика розмови, говоріння, вона не передбачає тільки монологу, бо проповідувати то легко, а вступити в розмову, щоб та дитина також говорила, то це є завдання якесь. І якщо ця вже розмова виникає, ця практика цієї розмови, то дитина сама починає розуміти, що варто казати, що не варто казати. Тобто це не є просто відкриті шлюзи, це є форма вибудови близькості через мову. Ось, до речі, про мову. Ми тут мали від вас таку лекцію, розмову більше, так, оповідь. І ви розповіли про те, що вам не імпонує це поняття, коли говорять про те, що молодий автор-авторка мають знайти свою мову. Але водночас важливо знайти свою інтонацію. Але водночас ти можеш опинитися в заручниках цієї, так, інтонації. От скажіть, а чи ви відчуваєте те, що ви опинились за ґратами своєї інтонації, своєї мови авторської? По-перше, я хочу сказати, що це була одна з найгірших лекцій в історії світової лекції знавства. Неправда. Тому що ми не погоджуємося. Що воно абсолютно не потрапляло у жанр. І це була путаниця, але така от авторська мова була. Я потрапив у цю пастку, але не так самої мови, як я потрапив у пастку вже певного образу. І от мені недавно казав мій кум, що він десь чув від Чепиноги, здається, що Чепиного не виявляє собі, щоби прохасько матюкався. І от такий приблизно образ, який створився. І я став його заручником, бо я нібито став якимось таким світлим, вселюблячим і всякі такі, якимось порядним. При тому, що я був у молодості, я починав як доволі такий хуліган літературний. У нас навіть було у школі, вже не у нас у школі, а у франківських школах була така тема педрат, обговорення статті у «Прикарпатській правді», яка називалася «Батьки духовної отрути». І то був Андрухович, Іздрик і я. Тобто і журнал «Четвер» якийсь такий з'явився. І тобто мене вважали злом, небезпекою. І дійсно, коли я часом тепер дивлюся на свої тодішні тексти, то там і наркотики, і якісь всякі різні речі, такі непотребні, але то вже потім якось забулося, бо якийсь такий образ, от, все добре, порядне. І я тепер боюся написати щось таке хуліганське.
Саме тому ви вирішили назвати книжку «Борчак». Ну, тому я потрапив от, власне, в цю пастку образу якогось певного, що там філософ в сандалях, сковорода, всякі такі, зимою голий, літом вбраний. І про всіх говорить, що йой-йой, які файні, які добрі. І то. А відповідно це і на мові також відобразилося, тому що я не можу дозволити собі оці інтонації любовні, але правдиві, саркастичні, іронічні стосовно різних людей і різних подій, які сталися у моєму житті. Але чи можливо взагалі не потрапити пастку свого образу, своєї інтонації, мови, адже це водночас і є якби напрям, так, до якого ми йдемо, все це є шлях, але як не потрапити в нього і чи це можливо взагалі? Я не знаю, чи це можливо. Важливо, щоб розрізняти такі речі, як сприйняття письменника і його особистий настрій і бажання. Тому що світ влаштований так, що усім роздають етикетки дуже скоро. Тепер настав час, коли ці етикетки легше і скорше міняються. Тобто бути переіменованим добре і нормально, ну, вже швидше стає, але все одно в кінці кінців залишиться, що там той одне таке сказав, і на тому все, що будуть пам'ятати, то закінчиться. Той був таким, той був таким, той був таким. Але якщо автор не зважає на цю, власне, на свою образотворчість, на власну образу, творення власного образу, тоді можна не потрапити в цю пастку самому. Хоча її все одно потім цю клітку вибудують так чи інакше. Якщо не реклама, то ну, чи якісь там, ну, це буде, тому що всім надають якесь своє місце. І потім запитається, хто така Мерлін Монро. Вона така-то, така-то, така-то. А хто такий той, то-то-то. То все, що лишає. Дякую, Тарасе. А щось, в мене так багато різних думок виникло з приводу казати, чи перестати от саме цього запитання. І думаючи про те, що ви зараз сказали, я згадую, що я не можу сказати, що я заручником якогось власного стилю, бо ми лише на шляху в такому тільки починаємо. Але коли я читаю ваші твори, я знаю точно, що потім я стою заручником вашого стилю, що потім цей голос до мене промовляє, така певна ритміка. І коли вас чуєш, звісно, тепер в мене ще більше буде асоціації, ще більше буде цього голосу в голові. І я думаю, але так, добре, що це ненадовго. Ну, особливість розвиненої культури і культурності полягає в тому, що ці всі хвилі приходять і відходять. Тобто з'явиться нова хвиля і буде якийсь інший голос звучати, так що це файно. І це добре, що воно все накопичується і таким чином підштовхує до, непомітно підштовхує до власного шляху, власного вибору. Перепрошую, що перебив вас на пів речення. Ні, все ж таки запитання стоїть перед нами, правильно? Чи казати, чи перестати? Чи є у вас такий момент, що ви думаєте, от тепер от я перестаю? Чи є щось, що ви... Чи є моменти, коли ви, до прикладу, з дітьми перестаєте говорити, бо треба про щось подумати? Чи думаєте ви так про себе зі своїми творами, що от я зараз, хоч мені дуже хочеться, але я не буду це зараз писати, мені треба ще з цим прожити і потім дистилювати, можливо, потім написати? Ну, є все. Все буває. Різне буває. Але
є така річ, що відчуття власного темпу і власної інтенсивності. Я дуже вірю у оцей, власне, такий якийсь певний таймінг. І я розумію, що мій органічний темп є повільніший у писанні. Я знаю, що я, ну, стосовно літератури чи ще ж, я знаю, що я не можу, ніколи не зможу так, як там, ну, Андрій Курков, чи Юрій Винничук, чи Сергій Жадан, щоб просто валити, валити, валити і все писати, писати, писати і писати, і робити ці книжки. І я просто знаю, і це не є погано, що вони так роблять, вони просто так можуть, а я не можу. І добре є розуміти свій темп і не цю, як там, цей бак, котел не виставляти на ту температуру, яку труби не витримають. І я намагаюся, власне, відчувати свій темп. Я можу писати, можу не писати, потім знову написати, потім поговорити з дітьми, потім ще десь перейтися, потім ще щось зробити, і знаю, що це є мій темп, і знаю, що це є моя особливість, і я не хочу інтенсифікації і ще там чогось, прискорення і такого іншого. Дякую. І я думаю, що це є дуже важливо, тому що дуже важливо є не потрапити ще й до того всього на оцю на невластиву тобі швидкість. Я знаю, що теперішній час стимулює то, щоб щораз більше працювати, добиватися, робити все, робити добре, ще краще. Але якщо людина до такого не здатна, то буде і її катастрофою, і врешті-решт воно обернеться і для інших якоюсь бідою. Треба відчувати свій темп і свої здатності, і змиритися з тим, що є такий, який є. Ми можемо змиритися з тим, що ми біжимо 30 метрів за, наприклад, скільки там тепер, за 10 секунд, ні, то навіть в школі треба було за 6 секунд пробігати, ну, а тепер десь за 10 секунд. І нічого. І так само треба прийняти той свій природній темп, свій ритм, який відповідає будь-якій роботі. Тому що от я якраз вчора думав про таку одну штуку, про такий вірш, який дуже часто колись ставили як якимось девізом життєвим, потім почали казати, що це погано. От є такий «працювати і у праці сконати». Так? Ну, і колись сказали, що так має бути. Потім почали казати, що це якесь каліцтво і що це неправильно, що чого себе. А я раптом вчора подумав про те, що насправді тоді ці слова інше означали. У західноукраїнській мові, якою написано цей вірш, якщо подумати про цілий контекст, то це не означає, що забити себе, сконати від праці. А це означає дуже файну штуку, що могти працювати аж до скону. Не працею себе сконати від праці, а могти працювати до кінця. І це міняє все. І от це, власне, про той темп. І це, я пам'ятаю, була мрія моїх бабців різних, що вони все казали, що вони би хотіли могти до останнього себе обходити. І це, тобто, бути в якійсь діяльності, в праці, аж поки не настане ця смерть. А зовсім не, конечно, заганяти себе працею у скон.
Дякуємо. Дуже цікаво, що ви заговорили про темп, про швидкість, тому що наступний твір, який ми пропонуємо вас прочитати і нас потішити, це ваше «Фортисімо». Тепер, коли дитині майже 5 років, а світає значно пізніше, наша рання розмова, ранкова гра стає все цікавішою. Лежачи на широкому ліжку, присуненому просто під нещільне вікно, розповідаємо один одному, які звуки чуємо і що ті різні звуки мають або можуть означати. Його досвід і уява стають щораз багатшими. Тож слів і речень, задіяних в описові феномену, потрібно більше і більше. Займаємося таким чином тим, що є найсуттєвішим в особливій функції людини. Говоримо, промовляємо, перебуваємо у ріці мови, перетворюючи матерію матерії на матерію мови. Матерія матерією, але й духа, який проявляється передовсім як звучання, перекладаємо на знакову систему мовлення. Бо світ – це поліфонія, яка тільки тим, хто не прислухається до окремих партій і не здатний із хаосу всьогості вибудувати гармонійні інтервали, називаючи їх словами, може видатися какофонією. Ніч завдяки логічному наголосові, перенесеному із побачення на почутість, є передовсім царством звучання. Може ще й тому, що прийнято вважати, що вона тиха. Зі всіх десятків і сотень першорядних і еннорядних персонажів пригодницьких романів, прочитаних від дитинства до ранньої юності, мені назавжди запам'ятався тільки один тьмяний і гучний образ. Забув, із якої історії, забув, яку роль він там відігравав, здається, щось у Амазонії, бо були ягуари, широкі нічні ріки, мангрові зарості, примітивні народи, бандити, кавчук, мисливці та інші нищівники первісної природи. Той мисливець, про якого кажу, був майже незрячим. Три пари різних окулярів у різних комбінаціях мало що міняли у його образку реальності. Але він мав чи від народження, чи вироблено холярсько усвідомлений слух. Найкращий стрілець у регіоні, який практично нічого не бачив, але вичислено ціляв на слух, тобто на звук. Не дивно, що він позабивав собі значно більше ягуарів, ніж конкуренти без патології. Бо ж тим всім важко давалася ніч, коли, власне, ягуари вилазять зі своїх хімерних домівок залагодити усі дрібні й поважні справи. Дитина каже правильно, це вже встали сусіди зверху, були в туалеті і спустили воду. Наша знайома бабка-прибиральниця відірвала від згортка пластикову торбу, накинула її зверху на чугунний смітник, копнула його гумовим чоботом і пересипає сміття із смітника у торбу. Багато пляшок, 3-4, з тонкого шкла, півлітрові, від пива. Голосно рипнув паркет у коридорі від нечутних кроків кота. Він біжить у середньому темпі. Під далеким мостом щепили вагони на колії. Я слухаю, іноді допомагаю дібрати слово, розмазуючи картину у всі боки. Але завжди, кожного темного ранку, натягуючи на нас двох коц, які він сує піднятими ногами, прошу ще про кілька хвилин свого спання, щоби зловити перебитий сон. Ясно, що темно. Зрозуміло, що нічого вже не зловиш, коли дитина говорить на вухо товкмачення зовнішніх звуків. Натомість закриті очі, намагання розслабитися, розрівнятися, розпростатися, умовний еквалайзер, яким стишуєш і підсилюєш тембр і вібрації дитячої медитації в голос, несподівано кожного темного ранку скидають пам'ять свідомості у кар'єр надто гучної тиші усіх ночей, після яких залишився хоч якийсь інтервал, якого годі потім відтворити на клавіатурі фортепіано. Дух. От, чесно кажучи, я не розумію, про що тут йдеться. Я не знаю, як ви, але дуже так, щось напльонтано, але це сновидіння.
морозне потріску. Ну, але ні, я просто говорю про, про парадокси авторства. Але далі, здається, вже буде, буде все якесь таке лаконічне. Морозне потріскування зірок, храпіння і пердіння расових коней у стайні, тремтіння погано закріплених, незакітованих шиб від поїзда. Сам поїзд, убивчий повторювальний ритм його усіх осей на повороті через вигнутість ярів і горбів, тертя полину до стіни хати, завивання вітру в комені, замерзання верхнього шару води у відрі з водою, шалені птахи, ув'язнені мотилі, голодні миші, швидкісні шини добрих авто на доброму асфальті, горіхи, здуті на дах, естафета гавкоту псів, шурхіт листя і гілок через ненормально теплий осінній вітер. Життя наповнене звучанням, духом, перекладом на мову і знов озвученням. А часом так тихо, дійсно тихо, що мусиш хоч би потерти висохлими руками, вдаритися чолом у одвірок, випустити з рук алюмінієве горнятко з водою, щоби відчути присутність духа і не скрутитися в позу ембріона. Дійсно, не розумію. Дякуємо за нерозуміння. І повертаючись ще трошки до цього ритму, так, і літератури, ви в наших останніх таких розмовах порівнювали літературу зі спортом. За айкідо. А ви тільки не кажіть, з якими багатьма речами я порівнював літературу, бо... Поки тільки про це кажу. Але водночас ви також мені казали про те, що спорт – це не є природнім для людини, не є природнім впорядкування рухів. І тоді, йдучи далі за цією метафорою, чи література є взагалі природньою? Чи записуванням, творенням літератури є природньою? Чи, можливо, для літератури є якась інша форма, аніж записування? Ну, література не є природнім, тобто вона має, це є така сама домовленість, як і спорти різні, як рухи у спортах, але як і спорт, вона стає, ну, її можна, цих рухів можна набути, і потім, коли ти так рухаєшся, як слід у цьому виді спорту, то що ти пишеш, уже стає дуже, принаймні, органічним або зродним. Ну і, відповідно, читач повинен також бути готовим до цієї певної неприродності цього руху і не чекати від літератури якогось. Але читачі, ну, це так як глядачі спорту різні, вони знають, що там свої правила, тобто читач, беручи книгу, готовий до того, що це є особливе законодавство, якесь певне, особлива конвенція і особливий світ. І це дуже добре. Але загалом найприроднішою є оповідь якась, ну, тобто розмова. І це є дуже властиве для людей. Так само, як у якомусь виді спорту, бо біг також є властивий людям, чи стрибання якісь там, чи ще щось таке, але уже перетворений на якийсь специфічний біг, він просто використовує ті природні дані і потім робить якусь певну ще іншу форму, іншу структуру. І так само у літературі. То, що ми говоримо, є
в літературі є перенесено у певні такі конструкції писані. І тому, дуже часто автори мучаться тим, щоб написати так, як це говорить. Ну, тобто, якнайбільше, щоб то було дуже природно. І тоді трохи виникає дивно, бо то бачиш, що то не є цілком домовлена література. Або буває таке, що читаєш листи неграмотних людей, особливо неграмотних людей, і ти просто бачиш, що ці написані тексти є такою прекрасною оповіддю, не літературою, а власне оповіддю. Тобто воно перемішане, це письмо з говоренням, але воно має от справді свої ті відтінки, як їх то роблять. Це так, як класична, чи будь-яка музика, бо є звуки, а музика їх, і вони є природними, а музика їх організовує у певну неприродний лад. І таке саме з літературою, але це прекрасно. Чудово, дякуємо. Тому що це одна з найкращих занять у світі, це писати і читати. Саме час переходити до запитань із зали. Хто хоче будь-що запитати у пана Тараса, будь ласка. Це не частина конвенції, хоча це частина договору, а це щире запрошення долучитися до дискусії. Просто всі так активно аплодували, і ми подумали, що от вам теж є що сказати. Бо якщо ні, то ми з радістю продовжимо. Я пам'ятаю, як перепрошую. Я пам'ятаю, поки не забуду. Я пригадую собі, як мінялися оці запитання з залу впродовж там якихось 20 років чи ще десь. І, скажімо, коли ще десь на своє 30-річчя я був випадково у Одеському університеті на такій зустрічі зі студентами. Дуже якесь дивно це все було, тому що перед зустрічю, в мене якраз тоді був день народження, і ректор якось про це знав звідкись. І він, коли я прийшов в університет рано, він витягнув з шафки пляшку коньяку, налив півшклянки, перед тим повісив мені на шию таку гірлянду на дроті з бичків. І там було рівно стільки бичків, скільки мені тоді було років. І ми випили, і я пішов на зустріч з студентами. І я щось там говорив, а потім оце, прошу, передавайте питання, хто записками, хто ні, а то така авля, аудиторія така висока. І мені так запам'ятало, і то був такий період, коли всі такі питалися, я не знаю, чи то був такий період, чи то я був таким ще молодим, що про таке питаюся, бо ці студентки питалися, Тарасе Богдановичу, а скажіть, будь ласка, хто вам більше подобається, брюнетки чи блондинки? Ну, або скажіть, будь ласка, коли у вас виникло бажання вперше стати письменником? Або що ви волієте там, волієте там не було такого слова, що ви предпочитаєте там, наприклад, біле чи червоне, сухе. І це було після якоїсь такої зустрічі і читання, і мені, я собі подумав, оце якийсь такий
ну, якийсь такий дадаїзм, такий наївність така файна, але в певному сенсі правильно. Потім мінялися ці всі, всі ці були, я спостерігав за еволюцією, як питання ставали все більш якісь відстороненіші. І потім був один такий період, коли не обходилося жодного разу, щоб не, хтось не втиснув щось, як не про Юлію Тимошенко, то про ще щось, то про Павла Лазаренка. І як з цим всім розібратися. І такі складні були питання, ну, світоглядні, і якісь такі, ніби я є тим якимось одним з 12 мудреців, які вирішують долю світу. І от скажіть, ну і врешті-решт дійшло тепер до того, що просто усі питання стосуються літератури нарешті. Я не знаю, що ти. Воно може теж трошки наївне, але мені просто цікаво, як виглядає місце, де тобі комфортно писати. Чи це змінювалося? Тобто колись було таке, далі було таке, то де затишно писати? У мене була колись така, така потреба принаймні почати. Будь-що у такому містечку Делятин. В передгір'ю, у своїй такій старій хаті були. Я туди їхав, на, ну, хоча б почати якийсь більший твір, якщо не на все там написати, то принаймні якихось перших кілька сторінок. Але потім все змінилося, і я почав писати в хаті, вдома, у Франківську, у кухні. І там мені стало з часом комфортно, то мій кабінет. У мене є дуже паскудна така властивість, що я люблю багато курити, коли пишу. Ну, не так, щоб нон-стоп, але час від часу. І тому з часом цим, коли курцям все менше місця лишається навіть в рідному домі, то я мушу робити це у кухні, при відкритому вікні, і то вже коли всі сплять і таке інше. Єдине, була дуже гарна одна ситуація, коли мені справді було добре писати. Я писав непростих, я тоді пив дуже багато чаю, і в день бавився з дітьми, там же ж в Делятині, і купа гостей була, а потім вночі сідав писати при такому маленькому столику, на ганку, лямпа була прикріплена електрична, і то мені було дуже файно. Там я пив чай, курив і писав. І мотилі всякі бум-джу-джу билися у вікна того ганку, і то було якось дуже, дуже гарно. І я так писав до ранку, і потім трошки після сніданку спільно лягав спати, і при цьому дітям казав, що цей, я пишу щось таке тепер, що колись зробить ваше прізвище відомим. І вони мені давали можливість поспати трохи в день, а та, дуже пафосно. Але я один єдиний раз скористався такою, власне, спекуляцією, що треба дітям сказати, щоб дали можливість поспати, і що не все їм належить, особливо, незважаючи на те, що це вакації, канікули і все таке інше. Ну, і так, так я переважно і дотепер пишу десь в кухнях різних. Пам'ятаю, що один раз за останній час я писав десь у Києві в чиїсь квартирі, і
мені там було дуже незвично, власне, через те, що треба було сидіти у зовсім іншому місці, але загалом немає таких якихось особливих потреб до писання. І більше того, я в багатьох випадках страшенно відтягую той момент, коли треба почати. Тобто я собі придумую, що я бідолашний, що я мушу зварити щось там, дати вечерю, там ще щось, то пес, коти, морська свинка, викинути сміття, обійти маму, уколоти щось там, то-то-то. І от уже 11 година, а я ще не можу собі здобути свого часу. А насправді я розумів, що я це робив навмисне, щоб це своє відтягнення перетворити з самобичування, що я відтягую, на якусь таку жаль до себе, чи гординю, що я спочатку всім, а тоді вже собі. Дякую. Хто ще бажає? По-перше, дякую за вашу есеїстику. Я дуже гарно під неї засинаю, але засинаю, власне, тому що вона мене заспокоює в ці тривожні часи. І хотіла запитати, зараз дуже, ну, здавалось би, ми живемо в часи такої свободи і можемо писати про що завгодно, але оскільки війна і такий от контекст, що багато письменників хвилюються, щоб комусь не зробити надто боляче, не тригірнути. І от, наприклад, я відчуваю, ну, як письменниця, таку певну напруженість в цьому. А коли читаючи ваші есеї, я відчуваю, що ви повністю розслаблені. Розкажіть, будь ласка, як вам це вдається, і чи це правда, що я так от считала ваш настрій? Чи, можливо, у вас теж є якісь запитання в цьому ключі? Дякую. Ну, мушу вам сказати, що ці, з цієї книжки есеї, вони вже всі в часі війни, і я кожен раз, коли писав їх, то я думав саме про війну. І мені було дуже, дуже тяжко не писати, ну, якось дозволити собі писати, власне, щось таке, що не є безпосередньо пов'язане з війною. Але я вже казав, що я собі думав, власне, про те, що мені було цікаво подумати про те, якими ми до цієї війни прийшли. Не якими ми стали, а якими ми прийшли. І в тому числі, який я прийшов до цього, і мої знайомі, близькі. І тому я згадував от різні такі речі з недавнього минулого, щоб оцінити, ну, в якому стані нас усіх застала війна. Мені тяжко мені соромно писати насправді якісь такі речі, які абсолютно ніяк не пов'язані з якимись такими, власне, емоціями воєнними, але разом з тим я не можу собі дозволити писати ні якогось мудрування, ні якогось репортажу, тому що я не є там, і то завдання інших людей писати про те, що вони бачили і що пережили. От така якась річ. І ясно, що мені є певною втечею, бо оскільки я не можу дозволити собі бути речником воюючого народу, не воюючи, то я вдаюся до, власне, такої якоїсь лабораторії дослідження того попереднього досвіду. Дякую.
Бо я ще таки одне хочу сказати, що я зауважив, що ну, я то ще зауважив, коли служив у війську, і тепер зауважив серед тих людей, які, якими я зустрічаюся, які бували на фронті, верталися, хтось не вернувся, хтось вернувся назавжди. І от я зауважив, що оця попередня історія кожного, хто є на війні, вона є страшенно визначальною стосовно того, як він там себе поводить і як він, який він є. Тобто війна не перетворює якось так відразу цих воїнів на щось інше. Війна просто відкриває то, які вони, які, що в них було і що вони, якими, звідки вони прийшли, якими вони були. І тому мені здається, що власне повертатися до недавніх споменів є такою спробою дослідження того всього, якими ми прийшли до цього часу. Маємо ще часу на одне питання. Окей, може і на два. Я вас першу побачила, тому. Пане Тарасе, от у мене питання в контексті темпу. Ви говорили про те, що не потрібно себе змушувати якось перегріватися в швидкості та якось силувати. Якщо ну, повільно думається, пишеться, то й не потрібно якось змушувати себе робити щось швидше. Але от ну, в багатьох там, посібниках з креативного письма на курсах можна почути таку думку, що письменник, файний письменник пише кожного дня. Нефайний письменник не пише кожного дня. Він на той письменник, що він пише кожного дня, бо він не думальник, не думальниця. Думати можна, але треба ще й писати. Як ви, ну, як ви пишете, якщо от сенси творяться повільно, та ми не можемо силувати себе творити сенси, коли ми маємо здобувати певний досвід, щоб його описувати. Та досвід не пришвидшиш. Як ви, чи пишете ви кожного дня, щоб лишатися в своєму темпі? Ну, я пишу кожного дня тільки тоді, коли роблю щось більше. А щось більше я робив 20 років тому. Чи, ну, може не 20 років тому, 15-10 років тому. Щось справді більше таке, що не можна написати за один присіст. І тоді я робив це кожного дня. Але я міг це робити. Тобто це не було якесь штучне. Це були такі просто ривки, якісь спурти, як кажуть в тій же ж легкій атлетиці. А стосовно писання кожного дня, то я і файне, не файне, я знаю, що дуже багато нефайних письменників пише кожного дня. І, ну, тобто це не є насправді головною категорією. Дуже багато файних письменників пише кожного дня, і дуже багато нефайних письменників пише кожного дня. І взагалі все міняється. І взагалі про те, що про то, щоб не прискорювати себе штучно, це я говорю про себе, про своє усвідомлення, що я зрозумів. Можливо, хтось витримує це і йому потрібно навпаки оце прискорюватися, прискорюватися, прискорюватися і робити більше і більше і більше. Я казав тільки про себе, я не можу знати ніякого рецепту універсального. Я знаю, що я заздрив колись, коли був підлітком, я дуже заздрив таким якимось письменникам, як Томас Ман чи Гесе, бо я читав в їхній біографії, що от він вставав,
десь так в 9-й годині ранку сніда, чи в 6-й, чи в 7-й, ну хтось з них, наприклад, собі випивав каву і сідав, і 3 години працював. Потім йшов на прогулянку, потім ще зустрічався ще там з кимось, потім знову вертався і ще 3 години працював, а потім вечеряв і ще щось там, і міг ще увечір перечитати то, що він написав. І я собі думав, Боже, як файно організовано все в житті, що так собі тут знаєш, коли прогулянка, коли пишеш, і це все постійно. І ніякі. Але потім я перестав йому заздрити, тому що я зрозумів, що як багато всього він не встиг зробити, всяких непотребностей і помилок, і всякого іншого, пишучи ці всі, ходячи на прогулянки і пишучи щодня регулярно. І я почав взагалі думати про те, що одна з величезних літературних, дуже літературних штук, які є, це усвідомлення краси неоковирного життя. Тобто, коли є щось кострубато, ну, воно, і ти розумієш, що воно якось не так, як треба було, але разом з тим розумієш, що інакше не могло бути, і воно було, і це є тою гарною, власне, схемою того власного просування у житті, чи не схемою, а картою, мапою якоюсь, що ти так пройшов і пройшов такою стежкою. І якщо ти розумієш, що свою відповідальність за те, що ти це, я почав говорити якось, як це якийсь, не знаю хто, коли розумієш свою відповідальність за те, що ти це своє життя зробив сам. І воно таке, і нікого не звинувачуєш у цьому. І добре, що воно таке цікаве, бо якби воно було цілковито гладке і контрольоване, то воно би не було таким цікавим. Ну, і це є, власне, шлях до дуже файної літератури, бо вся література добра переважно на всяких кострубатостях і неоковирностях людських тримається. В тому числі дуже-дуже людинолюбна література також тримається на всяких таких негладкостях. Дякую дуже, Тарасе, про негладкості. Я думаю, що нам потрібно закінчувати, Остапа, чи було ще два запитання в нас ще є в залі? Є ще час чи чудово? Можна я передам Юліані, бо я бачила вона перша. Доброго вечора. Пане Тарасе, в мене до вас буде запитання, можливо, трошки далеке від літератури, але почнеться воно, власне, з ваших есеїв. Ви сьогодні зачитували есей про говоріння з дитиною, причому, точніше, навіть у двох зустрічався цей мотив – говорити з дитиною. І ще я знаю, у вас є есей, можливо, я зараз його дуже не точно перекажу, про те, що коли дитина плаче, ви намагаєтесь її спершу заспокоїти. Про те, що оцей момент дуже важливо не опустити. І я собі тоді, коли читала ці есеї і розмірковувала над ними, я ставила собі питання, а що для вас, ну, очевидно, що ці речі означають те, що ви замислюєтесь над комфортом, над взагалі тим, ким ця майбутня людина виросте, починаючи з тих моментів, коли вона вже росте і їй потрібно дорослого поруч, який буде, власне, таким комфортним дорослим. І тут моє питання, що особисто для вас означає комфорт і чим для вас є комфорт? Я маю на увазі зараз психологічний, фізичний, неважливо. Тобто, власне, питання комфорту
ну, поза літературою, життєвого комфорту, побутового комфорту. Дякую. Трошки холодніше, як тут. Щоб, бо тут мені загарячо і дискомфортно. Також, щоб, ну і я не знаю, як то сказати правильно, але якщо коротко, то радість і задоволення людей близьких, і, які, ну, з тими, довкола яких є. Оце є комфортно. Я не люблю, коли комусь погано, а ще гірше, не люблю, коли хтось не може пояснити, чому йому погано. І, хоча так є на кожному кроці, і тому життя не є таким комфортним. Але і то не є навіть то, що називають чехи таким поширеним, ну, поширено в Чехії є таке поняття погода. Погода – це коли все тю-тю-тю, все дуже добре, легесенько між нами, все добре, ніякого кривого слова, погляду, що там собі думаєш, не знати, що, що переживаєш, не знати, що, але головне, щоб, де, щоб був мирно і лагідно у спілкуванні. Ні, мені тривожно, коли я відчуваю, що комусь з близьких є тривожно, чи страшно, чи недобре. І комфорт є тоді, коли, коли добре з різними людьми. Ну, тобто, коли от з цими людьми добре і їм добре, то, то це є найбільший комфорт. А так, такого особливого нічого немає. Ну, знову ж таки, ще раз скажу, таку паскудну річ, що мені комфортно, коли я можу закурити тоді, коли хочу. І мені комфортно, коли я можу випити бурчика тоді, коли хочу. І комфортно також, коли я можу сказати, що я хочу закурити, але не буду тепер курити. І тоді комфортно. Або сказати, що я би так напився бурчика і всього іншого, але не буду. І тоді також комфортно. Тобто, як я писав колись у в інших днях Анни, чи в тому лексиконі, у відчутті присутності, там є таке, що приємно то, то приємно, то приємно, то приємно розуміти, що неприємно, приємно відмовлятися від чогось, і самі приємності, і що є тоді в житті, крім приємностей, тобто відчувати це все, то, то оце і є комфорт, бо все приємно. І взагалі у мене була така якась колись філософська спроба створити систему таку, вчення чи щось таке, але потім я зрозумів, що її можуть, як і всі філософські вчення, неправильно потрактувати, що доведе до великих бід для цілого людства. Бо, як то буває з філософськими вченнями, бо я придумав таку прозову філософію, або, та, або філософію прози, що усьо, про що можна гарно розказати, не є аж таким, ну, є файним. Є, але потім я зрозумів, що це, що, що то, що я про то думаю, про своє якісь речі, то вони, вони не передбачають якихось таких різноманітних жахів і страждань, і які люди переживають, і тому казати, що просто сказати це вголос, що все, що, про що можна гарно розказати, є добрим, то це є образа для всіх тих, які терплять страшні муки і страждання. І тому я відмовився від занять філософією.
що також комфортно виявилося, бо бути філософом досить напряжно, бо постійно мусиш думати про якісь речі. Дякую. З вашого дозволу я передам мікрофон відразу. Слава Ісусу Христу! Я вітаю вас всіх в цьому залі, вітаю літературний фестиваль «Воркшоп» для молодих авторів, якщо не помиляюся, це є другий фестиваль. Так, вітаю, радий знаходитися в цьому залі з вами і з Гуру, для мене як це брат, друг, ми з ним ровесники, це як бувший спортсмен, ну, не буду, ви всі знаєте, якщо не знаєте, наберіть, будь ласка, і ви будете все детально і про нього знати. І питання, прохання для вас. От ми відкриваємо зараз, є обласна лікарня в нас, і відкриваємо простір для важкохворих наших бійців, які захищають нашу Батьківщину, нашу Україну. Велике прохання, як маєте вільних 5 хвилин, в будь-якому місті є лікарні. Як будете в Івано-Франківську, заїдь, будь ласка, хоч на годинку-дві. Це зараз ми тільки почали на цьому тижні, це 3 кімнати там виділили, це буде простір, там буде читальня, там буде кінозал, там вже хлопці, які вже по пару місяців нас лікуються, своїми руками вони ліплять глиняні речі, ми випалюємо і продаємо, зараз будемо аукціон робити з цими речами. Там є надійка така, зараз «Тепле місто» організувало і для них навчання в Буковелі, якщо не помиляється, і з понеділка, якщо ви з Надійкою можете зв'язатися, все. Якщо у вас є книжки якісь, ну я думаю, що десь по пару книжок, які є така можливість, теж передати. Був недавно Сергій Жадан, це мій товариш, ну, друг, і попросили, щоб відвідати лікарню. Я кажу, Сергій, так і так, тут є бійці з усієї України, важкохворі. Каже, Василь, нема проблем. І ми заїхали в лікарню на 2 години. І бачили би їхні очі, їм не вистачає. Спочатку було слово. Ось цього слова теплого не вистачає зараз їм. Просто нічого собі не треба брати. Маєте можливість, якийсь там банан чи якусь шоколадку, ось слово, прийти і почитати вірші, розказати про свою творчість, просто і поговорити. Ось просто з ними на годинку-дві, це буде дуже, це вже є, ось ми зараз це будемо, вже почали робити, я думаю, що за місяць це все зробиться. Або через Єрему Стецика, і напротив є його офіс, і він теж, це він там, і що, і питання, і прохання, і до Тараса. Тарас, як ви знаєте, я був на багатьох екскурсіях в цьому місці, ну на таких екскурсіях, як Тарас проводить. Я б хотів, щоб ви десь, як мали час, замовили у Тараса екскурсію і по місту. Я б хотів, щоб Тарас і зробив у вільний від суботу, неділю, стане тепліше, велоекскурсії. Тарас добре знає не тільки місто, але й окраїни нашого міста. І робити такі екскурсії вело, і читати ось зустрічі такі, робити екскурсійні, творчі. Дякую, Василю. Дякую. Дуже дякую за нагадування і за усі побажання. Дякую. Я вважаю, що зараз культура і спорт повинні підняти дух народу, дух і показати дітям, щоб вони сиділи як спорт, так і культура, і ми повинні це робити і це проводити. Так, безумовно, культура, вона у часі війни як ніколи важлива, так, безумовно. Правду про вас оце сказали, що ви аж навіть і велоекскурсію можете зробити? Я їздив на роверах, але я не знаю, як читати під час. Це було питання. А, ну хіба ж. Так, файно. Я колись був вражений, як був
перший раз у Берліні і бачив, як всякі старенькі дядечки і жіночки під час дощу у дощовиках їхали на роверах кудись там на якісь озера, і в них був такий спеціальний пюпітер до ровера, прив'язаний до рами, ну, причеплений, і там була мапа, і та мапа також була покрита якимось непромокальним тим. І, може, так можна якусь видрук із літератури робити, я не знаю. Але, Василю, все надто коротко і стиснуто в часі. На цьому фестивалі цього вже не буде. Точно. Може, наступного. Дуже дякую всім, дуже дякую, Тарасе, що були з нами, що була ця розмова. Дуже дякую своїм колегам, дуже дякую Ані, Вікторії і всім вам, що ви прийшли. Якщо більше немає запитань, то ми будемо закінчувати. Немає, так? Дуже дякую вам. У мене є одне єдине запитання. Так, так, так. Скажіть, будь ласка, чи, бо я сумніваюся тепер у значенні, справжньому слову, значенні модератор. Що таке модерато? Ні, модерато, то від того, бо я пам'ятаю, що барон Данглар, який їхав викрадений у Римі бандитами, він кричав «Алегро, модерато», бо це все, що він знав, і то перекладалося як «скорше, помаліше». То модератор, от це варто в цьому розібратися, це є людина, яка стримує, напевно, так? Стишає розмову, інтенсивність. І, можливо, трохи скеровує, ні? Так, тобто… А, помірність, так. Заспокоює, каже Остапа, так. Так, то я дуже вам дякую за модерацію, бо я би тут так розбурхався, якби не ми були би не проти, не зберігали. Модерації. Хочу вам сказати, що мені було добре і комфортно. Це вдячність модераторам, які це провели через ці всі пороги. Дякую.